Італійська Рів'єра. Чому мільярдери Ломбардії обирають саме це місце для відпочинку? Сьогодні запрошую вас до розкішного Портофіно, музичного Сан-Ремо. Сан-Ремо – це столиця квітів Італії. Історичного Генуя, затишного Чинкве-Тере. Черга, щоб зайти до міста, просто пройтись по вулицям. Загадкового Санта-Марія-Лігуре. І, звісно ж, не забудемо поплавати на пляжах Райської Рів'єри і вляпатися у пригоди. Ми в черговий раз потрапили у ДТП в Італії. Тож, італійська Лігурія. Вам треба приїхати саме сюди. Тут рай. За трохи більше ніж годину ми з вами накатаємо практично 700 кілометрів по Лігурії і відчуємо на собі, чи дійсно регіон має право називатися преміальним. Назву відео я обрав не просто так. Північні регіони Італії завжди звисока дивилися на Сицилію, Апулію, Калабрію і інший південь. Тому зовсім не дивно, чому заможні люди півночі Італії полюбляють чисту і економічно успішну Лігурію. Цей регіон нарешті дасть мені відповідь, яка частина Італії найкраща для літнього відпочинку. Порівнювати у мене є з чим. Я відвідав вже всі південні регіони цієї прекрасної країни, навіть включно із Сардинією. Але це все ж не головне питання. Головне питання цього відео. Італійська Рів'єра знаходиться на Лігурійському морі і не має такої популярності у туристів, як Лазурний берег Франції. Тому виникає достатньо логічне питання. Чи настільки сильно Лазурний берег краще від Італійської Рів'єри? Давайте дізнаємося в цьому відео. Ну що, вже по традиції чіпляємо карту пригод на дошку і відправляємося до першого поінту нашої подорожі. І поки їдемо на наш перший пляж, буде перша порада. Не звертайтеся до ренталу, назва якого зараз у вас на екрані. Коли забирали авто, довелося заплатити страховку, яка обійшлася нам дорожче, ніж оренда самого автомобіля. Стикаємося з таким перший раз на практиці. Тому частина мене рада, що нам цю машину хтось подряпав. Справедливість хай їй грець, але про це пізніше. Тому що зараз ми будемо пірнати у Лігурійське море. Містечко Монелья має все для комфортного відпочинку, затишну атмосферу і величезну берегову лінію. Зараз дісталися до пляжу, назва якого буде у вас на екрані, і можу сказати, що тут достатньо мальовничо, але через волни вода видається не такою чистою. Але зараз спробуємо занирнути і подивимося, що під водою. Потрапити до Монелья потягом буде навіть легше, ніж автомобілем, тому що залізнична станція знаходиться в центрі цього малесенького містечка. Прилітаєте літаком до Генуя, з Генуя прямим потягом із комфортом за годину ви тут. Ну і якщо ви не прихильник активного відпочинку, то вітаю вас! Ви в італійському раю з шикарними краєвидами, чистим і, що головне, комфортним морем і безліччю регіональних піцерій і ресторанів. До них ми, до речі, теж потрапимо, але вже після того, як поактивнічаємо у Чинкве-Тере. На жаль, через те, що ми такі притрушені і подорожуємо до самого вечора, то сонце вже сідає, і показати вам, наскільки тут чиста вода, достатньо складно. Але якщо ми сюди ще разок заїдемо, то обов'язково я занирну під воду, щоб показати, як виглядає все зсередини. Готовий оцінити цей пляж на 5 з 10. Дуже зручно, що паркінг при пляжі, але він платний. Краєвиди супер круті і мальовничі, але вода не ідеальна. Саме тому середня оцінка 5 з 10. Але єдине зауваження. Зважаючи на те, що саме тут ми потрапили у ДТП, маю сказати, що дорога автомобілем сюди буде для недосвідченого водія, непростою, можна так сказати. Але про це теж пізніше. Думаю, самий час почати наше порівняння із Лазурним узбережжям. І нагадати вам підписатися на мій канал, щоб бачитися частіше. І перший аспект нашого порівняння – це, безумовно, туризм. Лазурне узбережжя Франції приймає в 4 рази більше туристів, ніж Італійська Рів'єра. Приблизно на Лазурне узбережжя приїжджає на рік 10 мільйонів туристів. Тоді як Італійська Рів'єра з її Чинкве-Тере, Портофіно, Генуя приїжджає до цих регіонів всього 3 мільйони туристів. Але у цій перемозі Лазурного берега є величезне «але». І про нього поговоримо пізніше.
Якщо ви хочете побувати всюди у Лігурії, вам доведеться багато пересуватися по платним трасам. І маю сказати, що такі платні дороги, що у Франції, що у Італії, мають незвичайно красиві краєвиди. В середньому по Лігурії ви заплатите 10 євроцентів за 1 кілометр дороги. Що в цілому, на мою думку, не так уж багато. Але тут я хотів би звернути вашу увагу не на краєвиди, які по факту круті, а на те, наскільки важливо, що Італія в ЄС. Практично всі транспортні проекти або повністю, або частково фінансувалися коштами ЄС. Пам'ятаю навіть, як я дивувався ще 10 років тому, які у Польщі комфортні дороги. За це треба подякувати також і коштам ЄС. Ось, наприклад, нова об'їзна у Генуя всього на 70 кілометрів обійшлася практично у 5 мільярдів євро. Складність полягала в тому, що її довелося будувати через гори, тобто пробувати тунелі і робити віадуки. Тож ЄС, хоч і має свої недоліки, але можу сміливо сказати, що плюсів значно більше. Мій досвід знаходження більше 10 років в одній з країн ЄС не дасть збрехати. Зараз ми направляємося з вами до Чинкве-Тере, а саме до одного з сел цього регіону. Воно має назву Ріо-Маджоре, і як тільки ми з'їхали з платної дороги, почалися неймовірної краси серпантини, на яких ми залипли на декілька годин. До речі, велосипедистів тут дуже багато, по причині того, що в цих місцях знаходиться одна з найвідоміших велосипедних доріг, яка веде через старі ліквідовані залізничні станції. Просто подивіться на цю красу. Окрім чарівних пейзажів, тут можна звернути увагу на виноградники. Ось тут. У Чинкве-Тере на обривистих берегах Лігурії виноградники вирощують методом, який називається героїчне виноградарство, бо обслуговування лоз тут можливо лише вручну. Виноград росте на вузеньких терасах, вбитих у кам'яні схили. Підтримують їх сухостінні мури, традиція яких зародилася ще у 12 столітті. Ці стіни розтягнуті на тисячі кілометрів, а виноградники буквально зафіксовані в скелях. І найцінніше – це щакетра. Солодке вино зроблене з винограду, який висушується на сонці протягом 2 місяців. Вона має статус DOC і охороняється програмою Slow Food. Це справжній символ місцевості. А ще, якщо у вас є яхта, тут можна прибалдіти від шикарного чілу. Надихнувшись красою цих місць, ми направилися до Ріо-Маджоре, до якого, як виявилося, потрапити автомобілем можна тільки з самого ранку. Середньостатистична парковка у невеликому місті вміщає більше машин, ніж весь Ріо-Маджоре. Ось ця не зовсім привітлива панянка нас розгорнула, і ми вирішили їхати потягом з Ла Спеція. Що ж, ми не планували взагалі потрапляти до міста Ла Спеція, але вимушені, тому що по-іншому ніяк не дістатися до Чинкве-Тере, і ми ще не впевнені, чи взагалі дістанемося до Чинкве-Тере. І якщо ми вже тут, давайте хоча б трошки вам покажу це місце і розкажу, чим воно славиться. Хотів би вам сказати, що це дуже круте і цікаве місто, але Спеція – це звичайне портове італійське місто, яке, до речі, є другим по розміру контейнерного трафіку в Італії. Перше займає Генуя. Хоча одна особливість у міста все ж є. Безумовною фішкою італійської Спеції є те, що тут базується весь військово-морський флот країни. І я не є експертом в військовій техніці, але, чесно кажучи, виглядає дуже круто. Впевнений, що для багатьох це не буде відкриттям, але для мене стало. Більшість флотилій належить саме Італії, і незважаючи на те, що країна є членом НАТО, це, як виявляється, ще не значить, що кожен корабль стане на захист Альянсу. В порту базується всього декілька кораблів НАТО, і всі вони мають дослідницький статус. Тож, хочу помилятися у своєму судженні, але здається мені, що при військових конфліктах на територіях, наприклад, країн Балтії через відомо кого, ці країни не отримують у допомогу весь флот учасників НАТО, а тільки ту частину, з якою країни-учасники захочуть попрощатися. До речі, Спеція після Другої світової стала відомою як «Ворота до Сіону», бо звідси приблизно 23 тисячі євреїв вирушили морем до Палестини.
Потяг зі Спеції до Ріо-Маджоре курсує дуже часто, приблизно кожні 15-20 хвилин. Дорога займає максимум 10 хвилин. І я не люблю жалітися на вартість будь-чого під час подорожі, але в цьому випадку промовчати не можу. На двох людей 10 хвилин на подорож до Ріо-Маджоре в обидві сторони вам обійдуться у 40 євро за 10 хвилин дороги. Дольче віта. А тут на відео я матюкаюся, що це супер дорого. Вам пощастило, що я забув мікрофон причепити. Перед тим, як ми пройдемося по цьому винятковому місту, я вирішив вам показати кадри, які зняв вже після 4 годин знаходження там. Мені здається, буде правильно спочатку показати казку, яку всі бачать перед тим, як туди потрапити, а потім зруйнувати її суворою реальністю. Тож, пані і панове, казковий Ріо-Маджоре. Чінкве-Тере – це регіон в Лігурії, який охороняється ЮНЕСКО. В перекладі з італійської дослівно значить 5 земель. Тут знаходиться 5 рибальських сел, Ріо-Маджоре з яких є найвідомішим і найфотографованішим з усіх. Перші задокументовані згадки про ці місця з'явилися у 14 столітті, хоча абсолютно точно відомо, що селище було засновано приблизно у 8 столітті. З повітря воно виглядає дуже мальовничо. Ну що, а тепер реальність? Так виглядає шлях з потяга до самого селища. Ось ми і дісталися до місця, яке називається Чінкве-Тере. Це дуже відоме місце Лігурії. Туристів тут величезна кількість, приблизно як і в Позитано. І зараз будемо пробувати пройтися по ньому, тому що для того, щоб зайти до міста, черга. Черга, щоб зайти до міста. Просто пройтись по вулицям. Не до ресторану, не до кафе, а просто по місту. Черга. На відміну від кадрів з повітря, де можна насолодитися і захопитися краєвидом, з землі все не так райдужно. І одразу скажу наперед, якщо вам подобається краса і атмосфера маленьких італійських містечок, тут ви їх не знайдете. Як на мене, ми просто виконали зі свого графіку практично цілий день, щоб потовпитися з туристами у чергах. З іншого боку, я б не зробив кадри з повітря, які вам показав декілька хвилин тому, і не зміг би попередити вас про переоціненість цього місця. Але якщо я тут, то давайте подивимося, що ж тут такого незвичайного. Ці домики позаду мене дуже яскраві, але це неспроста так. Тому що моряки по традиції ще давно фарбували ці доми спеціально так ярко, для того, щоб з моря, коли вони поверталися додому, мали можливість помітити ці свої домівки і спокійно повернутися додому. Ми піднялися по сходам по одній стороні, подивилися і тепер йдемо на іншу сторону, щоб подивитися, що можна побачити там. Як бачите, в принципі, нічого особливого. Я вдруге порівняю Ріо-Маджоре і Позитано, і це порівняння, на жаль, Ріо-Маджоре програє, тому що в Позитано хоча б можна автомобілем пересуватися. Тут неможливо. Тут настільки вузькі вулиці, що за умовні 15 хвилин пересування в натовпі ти просто настільки задоблюєшся, що хочеш вже додому. Тепер йдемо розвідувати, що ж там такого особливого на єдиній вулиці Ріо-Маджоре.
Будь ласка, не дивуйтеся, можливо, у вас буде таке ж саме обличчя, коли ви туди потрапите. В цілому тут мешкає приблизно 1500 людей, і я б міг сказати про те, що це корінні італійці, сім'ї яких віками жили тут, а заробляють вони завдяки унікальним професіям. Але не скажу, вони просто здають на Booking і Airbnb свої квартири, більшість з них тут навіть не живуть. Треба обов'язково сказати, що особливістю цього місця є те, що весь регіон Чинкве-Терре знаходиться під охороною ЮНЕСКО. Ріо-Маджоре так напевно. В Ріо-Маджоре, наприклад, більше 100 років взагалі не було жодних ремонтів, тільки трохи відновлювали і все, нічого не змінювали в архітектурі. Саме тому, коли ви сюди потрапляєте, ви можете відчути, як тут люди ходили більше 100 років тому. Чи воно того варте? Ні. З моєї сторони буде достатньо тупо казати, що тут взагалі нічого цікавого немає. Ні, тут прикольно. Все ж я впевнений, що існує багато людей, яким буде цікаво подивитися і відчути себе саме всередині міста, в якому багато віків. Але все ж давайте будемо реалістами. Основна вулиця села має довжину до 500 метрів. І зараз увага, у сезон за один день тут буває від 12 до 18 тисяч людей. Уявляєте собі? В Ріо-Маджоре тільки одна вулиця. Ось по ній можна пройти, там піднятися, повернутися і піти угору. Ось ця швидка тут або тут позаду мене, вона там неспроста стоїть. Тому що люди, у яких погано з серцем, там і залишаються біля тої швидкої. Ось так. Така от особливість цього Ріо-Маджоре полягає в тому, що тут можна купити замість картоплі фрі ось такі морепродукти у фритюрі. Чесно кажучи, не знаю, наскільки це така прям особливість, зважаючи на те, що це місто стоїть на морі і тут всюди морепродукти. Тому таке. Підсумовуючи, зроблю третє порівняння з Позитано. Так ось, сюди краще потрапити через море. Або на яхті, або на вітрильнику, або на катері, якщо у вас є на це гроші. Тому що якщо ви потрапите сюди так, як це зробили ми, не на автомобілі, а через потяг, і ще і так от з туристами будете гуляти тут, то ви не просто не відчуєте жодного кайфу, ви взагалі нічого не відчуєте, а потім не відчуєте свої ноги. І серце теж. Тому сюди немає сенсу їхати, якщо у вас немає грошей на це. Теж треба сказати, що якщо не знаєш італійську, що не дивно, тут можна легко порозумітися англійською, тому бажано її знати. Коли летиш будь-яку країну світу, автоматично переходиш на англійську. І ось я, наприклад, зараз в Італії, і хоча італійці дуже люблять свою мову, навіть тут я відчуваю себе вільно, коли переходжу на англійську. В світі практично 1,5 мільярда людей знають англійську. І іноді достатньо кількох слів, щоб відчути себе своїм у будь-якій точці світу. Навіть в подорожах у вільний від зйомок час користуюся платформою EnglishDom. Я навчаюсь з телефону або ноутбуку, за власним графіком і з викладачем, якого підібрали під мої вимоги. І мені подобається, що тут є не тільки уроки, а ще й спікінг-клаби на реальні теми, та навіть йога, медитація і психологія, і все англійською. Спробуйте. Посилання під відео у закріпленому коментарі, а на екрані QR-код. А якщо впишеш мій промокод Андрій, отримаєш знижку до 28% і доступ до 120 Speaking Clubs для практики. Я хочу прожити це життя наповну, побачивши цей світ. Тому моє завтра говорить англійською. І повір мені, твоє теж. Після цієї виснажливої подорожі до переоціненого Ріо-Маджоре ми планували спокійний вечір. Хотілося вже без камер насолодитися морем і регіональною кухнею. Тому ми відправилися до орендованої вілли, з якої відкривалися романтичні італійські краєвиди. До речі, знаєте, чому італійці ніколи не запізнюються на вечерю? Бо вечеря починається саме тоді, коли вони приходять. Банальна приказка, але щось в цьому є. Саме тут ми по-справжньому відчули італійську відому фразу «Дольче фарнєнте». Солодке нічого не роблення. Ті, хто вже був в Італії, не дадуть збрехати. Хоча кого я обманюю, з камерою я не розлучався до самої ночі. Ми зупинилися в містечку, яке називається Монелья. І іронія в тому, що ми з нього виїжджали подивитися Чинкве-Терре, подивитися Спецію і так далі. І тільки на другу ніч вирішили вийти саме це місто. І який сюрприз, виявилося, що власне італійську рів'єру можна відчути в
цьому місці, а не в Чінкве-Тере, де величезна кількість туристів, які просто бісять. А ось тут справжній вайб, справжня атмосфера італійської рів'єри. Тому давайте спробуємо його звідати. Монелія – це містечко з історією. Це крихітне лігурійське селище, приховано серед двох скелястих мисів. Місто отримало назву не просто так. Назва походить від латинського «дорогоцінні прикраси». Ця краса достатньо довго належала до Генуезької республіки. Під впливом Франції Генуезька республіка стала Лігурійською республікою і фактично підпорядковувалася французам. Тому Лазурне узбережжя і Лігурія – це історично дуже схожі регіони. Після поразки Наполеона місто перейшло у володіння Сардинійського королівства. І тільки у кінці 19 століття Сардинія під впливом Італії увійшла у її склад, чим зробивши Лігурію нинішньою Італією. Сучасна Монелія – це справжня італійська рів'єра. Місто має декілька пляжів, а сама берегова лінія складає більше кілометра. Ряд джерел, які слідкують за рівнем сервісу і екології на європейських курортах, підтверджують, що Монелія – це високий стандарт італійського курортного міста. Знаєте, в чому різниця між північною і південною Італією? Банально, але в кліматі. Тому що коли ти північною Італією увечері гуляєш, отримуєш неймовірне задоволення. А ось коли це робиш у південної Італії, про задоволення дуже складно казати. Липень-серпень – дуже вдалі місяці для подорожі до Італії, тому що італійці вже традиційно відмічають свої особливі католицькі свята саме в цей час. Ось, наприклад, зараз ми потрапили до малесенького фестивалю, який закінчиться феєрверками. У Санта-Маргарита-Лігуре, до якого ми відправимося на наступний день, ми теж застанемо католицьку ходу, присвячену покровительці міста. Власне, там теж все закінчиться феєрверками. Маю, мабуть, сказати, що після подорожей по Італії починаю помічати різницю в рівнях атмосферності. Знаю, звучить дивно, зараз спробую пояснити. Коли ми були на Сардинії і залишилися на цілий тиждень у місті, яке називається Лочері, ми відчули справжню нетуристичну Італію. Там була така, знаєте, магія чарівності італійської глибинки. В Монелія ж не чекайте цієї магії, але замість неї ви отримаєте комфорт, високий стандарт сервісу, чистоту і можливість відчути безтурботний відпочинок. І ось ходиш по цим вуличкам і ніби усвідомлюєш, що це чергове звичайне італійське село, але все одно не покидає відчуття того, що люди тут живуть зовсім іншим життям. Життям, яке вони живуть, а не намагаються вижити. Знаєте, інколи буває, коли шукаєш прекрасне і не можеш знайти, а воно виявляється у тебе перед носом. Так я зараз себе відчуваю. Ми шукали це прекрасне в інших містах. Їздили, шукали, знімали, а виявилося, що воно прямо тут, у цьому прекрасному вайбовому місці. Тому, якщо вам треба відчути цю відому італійську рів'єру, цю атмосферу справжньої Італії, вам треба приїхати саме сюди. Тут рай. Ми, безумовно, завітали і до піцерії, яку нам порекомендувала корінна мешканка. Зазвичай я рекомендаціям не довіряю, але тут піца була на 10 з 10. 8 євро за смачну піцу на італійській рів'єрі – тримайте рекомендацію від мене. Північ ми вже зустріли, дивлячись на феєрверки і морально готуючись до нових локацій. Посилання на житло з таким шикарним краєвидом буде в описі під цим відео. На жаль, ми маємо виїжджати з цієї прекрасної віли і вирушати далі. Поїхали! Прямуємо до міста, яке ми обрали спеціально, щоб можна було комфортно потрапити до Портофіно. І маю зізнатися, вірю всім серцем, що саме Портофіно мало стати родзинкою цього випуску. Але, хоча самі все побачите. І чим ближче ми під'їжджали до місця призначення, тим частіше перед нами з'являлися люксові автомобілі. Одразу як ми віддали авто, я миттєво направився за дроном. Вид тут прекрасний, тому спробуємо.
історичні та інші цікаві аспекти Санта-Маргарита Лігури я розповім, коли ми потрапимо на свято покровительки міста. А зараз я замовкну, щоб ви насолодилися прекрасними краєвидами з повітря. Місто багате, по-справжньому багате. Воно відчуває на собі присутність Портофіно, в якому зупиняються всі сучасні селебритіс на своїх багатомільйонних яхтах. Тому Санта-Маргарита Лігуре можна сміливо вважати жирним курортом. Добре, познімали цю красу з повітря і збираємо манатки на пляж. Зараз гуляємо по Санта-Маргарита Лігуре і намагаємося знайти пляж. І знаєте, таке відчуття дивне, ніби це місце створено для багатих. Тому що тут всі виглядають якось дивно охайно. Дуже всі красиві, дорогі автомобілі, ресторани з зіркою Мішлен, багато готелів на 4-5 зірок. І взагалі відчуття дивне, ніби ти потрапив у якийсь преміум світ. І це приємно. Пляжів тут на будь-який смак. І з піском, і з галькою, і з камінням, але є одне але. Якщо бачите охайне місце, воно обов'язково платне. Наприклад, пляж, який знаходиться навпроти готелю Continental, платний. Ви слушно зауважите, що тут ніби нічого особливого. І я навіть погоджуся, але щоб на нього потрапити, треба видати 100 євро за людину. Ось так оберігає готель своїх 5-зіркових гостей від таких ніщебродів, як я. Ну, та нехай подавляться, я знайду безкоштовно. Ходили, шукали безкоштовний пляж, і так його і не знайшли. Верніше як, ми знайшли його, але виглядає він не зовсім. Уж напевно не як преміум відпочинок в Італії, недалеко від Портофіно. Тому взяли ось таке приладдя. 9 євро це приладдя коштує на цілий день. Як тут казково, скажу. Зараз запущу дрон і покажу, як виглядає це з повітря. Маю звернути вашу увагу знову на комфортність Лігурійського моря. Під час планування подорожі я багато перелопатив пляжів і можу відповідально заявити, що в деяких невеличких селах регіону вода по чистоті не поступається навіть Сардинії. Не всюду, але хто хоче знайти, знайде. Безумовно, переплюнути емоції від пляжів Ла Пелоза і Кала Луна на Сардинії буде, мабуть, неможливо, але якщо ми говоримо про практичність і комфорт, то лігурійські пляжі, безперечно, тут у фаворитах. На жаль, сьогодні теж хвиля, і я не зможу показати вам, наскільки ця вода чиста. Але, повірте мені, вона взагалі нічим не поступається воді на Лазурному узбережжі Франції. Така ж комфортна і така ж тепла. Клімат, що не дивно, тут дуже схожий на Лазурне узбережжя. Тут немає виснажливої спеки, як на півдні. Пам'ятаю, як на Апулії, недалеко від Барі, ми застали спеку у 44 градуси. Безумовно, в Італії має бути сонячно, але ж, як поляки кажуть, без присади. А ще цікаво те, що коли Еля намагалася взяти ці шезлонги поближче до моря, то їй відмовили, сказали, що там вже все зарезервоване якимись там відомими впливовими людьми. Знаєте, за що ще люблю Італію? Це те, що коли на барі стоїть італієць на пляжі, ти йому кажеш
мені, будь ласка, 50 грам рому. То він наливає не 50, а приблизно 100. За ту ж саму ціну. Дольче Віта. Думаю, що зараз ідеальний момент, щоб назвати наступний аспект порівняння. До речі, мужик на відео зараз читає книгу про Гітлера. Так і запишемо. Впливові люди Італії читають про диктаторів. Наступний аспект – це чистота повітря і клімат. Через популярність Ніцци у туристів Лігурія може похизуватися набагато кращим рівнем чистоти повітря і чистоти води. Тому що за середньостатистичними показниками в Лігурії екологія набагато краща. Тут навіть вода трохи тепліша і чистіша. Серед бірюзових хвиль Лігурійського моря між Генуя та Портофіно лежить невелике, але напрочуд вишукане місто – Санта-Маргарита-Лігуре. Запрошую вас відвідати зі мною місто, яке називається Санта-Маргарита-Лігуре. Ми його обрали, тому що це ідеальний перевалочний пункт для того, щоб потрапити в Портофіно. Але це не єдина причина. Основна причина – це тому, що це місто обирають заможні італійці з Ломбардії. Тому що тут комфортний і люксовий відпочинок. І зараз ви зрозумієте, чому. Місто виникло ще у середньовіччі як маленьке рибальське поселення, як і більшість селищ у Лігурії. Протягом століть воно переживало піратські набіги, періоди занепаду і, звісно ж, розквіту. А справжнім курортом Санта-Маргарита стала у 19 столітті, коли сюди потягнулися аристократи з усієї Європи, шукаючи теплий клімат і красу лігурійського узбережжя. Сьогодні воно входить до італійської рів'єри і є, якщо можна так висловитися, воротами до знаменитого Портофіно, який розташований всього за 5 кілометрів звідси. Економічно місто повністю залежить від туризму і готельного бізнесу. Але чи страждає через це Санта-Маргарита? Звісно ж ні. Тут все на преміум рівні. В місті працюють бутик-готелі з цінами, що можуть сягати кількох тисяч євро за ніч, а ресторани пропонують свіжі морепродукти з улову, зробленого буквально вранці. Хоча місто і невелике, його інфраструктура орієнтована на забезпечених туристів. Яхтові марини, дизайнерські магазини, спа-центри та власні пляжі з обмеженим доступом. Порт, який ви постійно бачите на екрані, був побудований фактично у 18-му році. Ну як побудований? Скоріш відновлений, тому що у 18-му році тут був сильний шторм, який практично знищив все і навіть змінив рельєф берегової лінії. Позаду мене знаходиться розкішна базиліка Святої Маргарити. Зараз я вам покажу, як вона виглядає всередині. Їй вже практично 400 років, але, на жаль, зараз проходить реставрація і візуально може здаватися, що нічого особливого. Але повірте мені, зараз ви побачите, яка вона всередині. Я достатньо часто підіймаю питання релігії у своїх відео і завжди зазначаю, що на мене атмосфера у соборах вже не діє. Але можу відверто сказати, що тут все дорого багато. І навіть якщо питання релігії вас не цікавить, в цій церкві ефект вау у вас має з'явитися. Я багато кажу про порівняння регіонів Італії і Франції, а ось про людей мовчу. Що ж, італійці ментально дуже відрізняються від французів. Вони більш відкриті і привітливі до незнайомців. Принаймні, мені так здається кожного разу, коли я приїжджаю до Італії. А порівнювати у мене є з чим, повірте. До речі, ось підтвердження моїх слів. Для італійців абсолютно нормально підійти і поспілкуватися. Ця молодь просто побачила камеру і вирішила познайомитися. І я ж був абсолютно не проти цього. Абсолютно непідробна привітність, а для мене і можливість знайти італійських підписників для мого каналу. І поки не забув, що я хотів сказати, треба все ж сказати. Мешканці Санта-Маргарита-Лігуре сьогодні празднують особливе свято. Сьогодні День покровительки Святої Маргарити. І саме сьогодні буде хода з реліквіями центром міста, яку я вам хочу показати.
Буду відвертий, я очікував більшого розмаху, зважаючи на те, що це фактично як другий день народження міста. Але, можливо, у цьому і є вся магія. Регіональна і без пафосу. День міста Санта-Маргарита Лігурія святкують щороку 20 липня. У цей день вшановують святу Маргариту Антіохійську. За легендою, Маргарита була молодою християнкою з Антіохії, яку переслідували за віру під час правління римського імператора Діоклеатіна у 3 столітті. Її відмову зректися християнства вважають причиною страти, і саме за це вона отримала статус мучениці. Для жителів це не просто свято, це нагадування про їхнє морське коріння, віру та спільність, яку об'єднує місто вже сотні років. Тут ми спробували особливу регіональну страву. Офіційна і автентична назва цієї страви з Лігурії – це трофія ель песто геновезе. Я люблю песто і люблю пасту, але чи так її приготували, чи вона дійсно має такий смак, не знаю. Тож суб'єктивно я не буду радити її як must have. Паста з морепродуктами мені теж, до речі, не сподобалася. Абсолютно нічого особливого. Опівночі ціле місто зупинилося практично на 20 хвилин, щоб підняти голови і подивитися на феєрверки. Ось приблизно так починається ідеальний італійський ранок. В готелі подають фокаччо, круасан, фрукти, овочі і обов'язково кава або капучино. Ніякої каші, ніяких м'яс, нічого такого тяжкого для шлунку, для того, щоб почати свій ідеальний день в Італії. Санта-Маргарита Лігурія ми вирішили зупинитися в готелі, який називається Мінерва. Неспроста ми так вирішили, тому що, по-перше, цей готель вже живе більше 70 років. Він передається з покоління в покоління, тут 3 зірки, це бутік-готель. І якщо ви хочете відчути цей справжній італійський вайб із цієї рів'єри, ви маєте зупинятися в таких готелях. Чому? Тому що коли ходиш по поверхам цього готелю, відчуваєш історію. Вона просто зі стін дихає. І давайте я вам покажу, наскільки круто виглядає він зсередини. Поверх цього готелю має свою тематику. Ось зараз ми знаходимося, наприклад, на 2-му поверсі, і тут тематика реклами автомобілів і там частин, наприклад, Пірелі. І прикол в тому, що все це справжні газети. Їм по 70-80 років. Ось саме це я мав на увазі, коли казав, що ці стіни дихають історію. В Італії ми вперше у бутік-готелі, і маю сказати, що це особливий досвід. Ми вже зупинялися у бутік-готелях в інших країнах, але такі емоції у нас вперше. Тут все в деталях. На сніданку керамічний посуд. На рецепції тебе вітають і підтримують бесіду, як із давнім знайомим. В номерах тебе чекає косметика локальних брендів. Коли йдеш на пляж, тобі дають набір рушників, а на терасі ви знайдете басейн, сауну і тренажери. Ось бачите, ось так виглядав готель 70 років тому. Його після цього розбудували, тому що спочатку він був звичайною вілою. І цікава історія полягає в тому, що раніше, ще 70 років тому, прадід нинішньої власниці цього готелю клеїв ось такі стікери кожному на валізки. Тобто це оригінальний стікер, якому, можливо, вже 70 плюс років. Якщо ви хочете відпочити з розмахом у безликому 5-зірковому готелі, де будуть широкі світлі коридори, то Мінерва вам точно не сподобається. А якщо ви хочете запам'ятати відпочинок і кожного разу тягнути посмішку від спогадів, що ви побували на італійській рів'єрі, тоді цей бутік-готель точно для вас. Не знаю, скільки йому років, але виглядає як антикваріат. Складно навіть відкривати.
Зараз я назву наступний аспект порівняння і відправляємося до Сан-Ремо. І наступний аспект нашого порівняння – це, безумовно, економічні показники. На перший погляд може здаватися, що економіка Лазурного узбережжя набагато міцніша від Лігурії. І частина правди в цьому є. Справа в тому, що валовий регіональний продукт в 3 рази вище, ніж у Лігурії, власне, у Лазурного узбережжя. Але ВВП на душу населення вище саме у Лігурії. Чому? Тому що Лігурія – це виробничий, портовий і торговий регіон. Саме тому ВВП на душу населення в Лігурії вище, ніж у Лазурного узбережжя. І так, що ви знаєте про Сан-Ремо? Ось я, наприклад, завжди десь чув про це місто, але якщо намагатися згадати щось конкретне, то в голову не приходить взагалі нічого. І я хоч і планую подорожі заздалегідь, але шукаю інформацію про місто, в яке я потрапляю, вже тільки тоді, коли в ньому знаходжуся. І якщо ви так само, як і я, ніби колись там чули про це місце, але згадати чому саме не можете, зараз я вам допоможу згадати. Між іншим, ось про ці віадуки я казав на початку нашої подорожі. Їх по Лігурії просто сотні. До речі, ось так виглядають дороги у Сан-Ремо. Ми звернули на вулицю, на якій народжуються скутери. Іншого пояснення на той момент у мене не було. Їх там було так багато, що проїхати, не зачепивши хоча б один з них, було дуже складно. І ось ця людина точно знає, що в цих місцях бажано мати Део Матіс. На під'їзді до Сан-Ремо я зробив ось такий кадр. Подібних селищ у Лігурії на горах дуже багато. Зустрічаються вони практично кожні 2-3 кілометри. Ну добре, Сан-Ремо з повітря. Зараз ми потрапили до Сан-Ремо. Як пишуть у Гуглі, це ніби перлина італійської рів'єри. Можу, в принципі, не погодитися з цим, тому що на італійській рів'єрі є набагато красивіші міста, ніж Сан-Ремо. Але якщо хочете аналогію, то можна порівняти його з французьким містом Сен-Тропе. Чому така аналогія? Ну, як мінімум, тому що позаду мене, в 20 кілометрів з цього місця, вже починається французький кордон. Там і Ментон, і Монако, і потім Ніцца. Тому взагалі в цьому відео, мені здається, буде логічно порівнювати Лазурне узбережжя Франції і італійську рів'єру. Ми потрапили до Сан-Ремо у перший день, навіть ще до Ріо-Маджоре. І я планував почати випуск саме з Сан-Ремо. Але після відвідування міста я вирішив засунути його усередину. Вибачте, але Сан-Ремо занадто простеньке місто, щоб зацікавити глядача. Знаю. Моя задача – зробити будь-яке місто цікавим для вас. Але окрім декількох аспектів, Сан-Ремо взагалі нічим не краще умовної Монелья. Про Санта-Маргарита я взагалі мовчу. Місто достатньо велике, не дивлячись на те, що з повітря воно виглядало компактним. Нечисте, туристів дуже багато. Берегова лінія, звісно, велика, але ті пляжі, які знаходяться у межах міста, мені здалися достатньо брудними. Але це суб'єктивно. Я все ж Галя балована відносно пляжів, тому, мабуть, в цьому аспекті мене не слухайте. Складно у це повірити, але у Сан-Ремо фішкою є театр Арістон. В ньому проводиться вже доволі довго фестиваль італійської музики, який максимально популярний на всю Італію. Тут починали свою кар'єру Ерос Рамазотті, Бочеллі, Манескін і багато інших відомих італійських зірок. Тому, якщо ви побуваєте в Сан-Ремо, мені здається, що це перше, куди треба потрапити, навіть не дивлячись на те, що ви сюди приїхали відпочити на море. Так, і це буде перший і, можливо, найголовніший плюс Сан-Ремо. Типу, якщо вам цікаво побувати там, де народжувалася кар'єра відомих співаків і мати про це відмітку у своєму паспорті подорожей, ну то да, тут без варіантів, маєте сюди приїхати. Але якщо вам все одно на зірок естради, як, наприклад, мені, то робити в цьому місці вам буде нічого. І це саме те, чому ви чули про Сан-Ремо – італійське Євробачення, яке відоме на весь світ.
Між іншим, Сан-Ремо вважається столицею італійської рів'єри. А раніше, у 19 столітті, місто було модним зимовим курортом для європейської аристократії. Тут відпочивала навіть російська імператриця, яка зробила подарунок місту. Покажу цей подарунок трохи пізніше. До речі, в Сан-Ремо проводяться не тільки фестивалі музичні, а й ще й фестивалі квітів. Чому? Тому що Сан-Ремо – це столиця квітів Італії. Звідси експортують гвоздики, троянди, орхідеї на всю Італію. Так, для Сан-Ремо квіти – це один з головних економічних факторів. Тут в цілому місто тримається на туризмі і квітковій індустрії. Квіти настільки важливі для Сан-Ремо, що адміністрація міста щороку влаштовує парад платформ із живими квітами. Виглядає це достатньо яскраво. Маю сказати, що українці місто люблять. Автомобілів на наших таблицях багато. І ми тут навіть помітили на дорогах прямий автобус Київ-Сан-Ремо. Старе місто не сказав би, що супер автентичне. Так, італійська атмосфера присутня. З кожного кута доноситься музика, багато піцерій і ресторанів. Все ж, як і всюди в Італії. Хотів би я щось відчути і вам це передати, але цього не сталося. Тому, мабуть, просто промовчу і дам вам можливість подивитися кадри без мого голосу. Ми, безумовно, зайшли і на піцу. Це була звичайна італійська піца, яка у спогадах у мене залишилася як якась там піца. А коли так стається, сенсу рекомендувати піцерію я не бачу. Справжня піца їсться завжди руками. Італійці про це знають. Я на початку проговорився, що Сан-Ремо можна порівняти із Сен-Тропе. Можу відповідально заявити, що Сен-Тропе буде поатмосферніше, напевно. Все ж там є, знаєте, такий шарм люксу. І хоча воно значно менше Сан-Ремо, я б віддав перевагу саме Сен-Тропе. Зараз ми дісталися до ще однієї родзинки Сан-Ремо. Це відоме казино. Ось вам ще одна аналогія. Позаду мене знаходиться казино, яке було відкрите у 1905 році. Воно старіше, ніж казино Монте-Карло. Подекують, що тут не тільки програють свої гроші мільйонери і мільярдери, а й політики проводять свої переговори. І мафіозі проводять свої зустрічі. До речі, ось і переговори. Сподіваюся, це не мафіозі. Якщо наступне відео на каналі ніколи не вийде, то все ж я дознімався. А ще я вирішив із включеною камерою зайти до казино. Чого тільки не зробиш для глядачів. Доволі прогнозовано нас швидесенько на вході завернув охоронець у супермодному смокінгу. На обличчі у нього було написано, що краще з ним не жартувати. І поки не забувся, ось і подарунок імператриці країни-терориста. У кожному місті є свої мінуси. У Сан-Ремо теж є свій мінус. Він зараз знаходиться позаду мене. Цей мінус називається подарунок від імператриці російської в 1900 якомусь там році православна церква. І, чесно кажучи, настільки сильно я люблю Італію і настільки сильно я не розумію, як це дуже не синхронізується з італійською культурою і взагалі архітектурою. Це був десь 5-й дубль на фоні цієї церкви, і він був найкультурнішим. Не буду вас байтити на негативні коментарі, але зрозумію, якщо вони з'являться. Повірте, в мене такі ж самі думки.
Що ж, навіть якщо я б хотів, мабуть, не зміг би розказати ще більше про Сан-Ремо. Тому підводжу підсумки. Може здаватися, що Сан-Ремо невелике курортне місто, але це не так. Тут мешкає практично 50 тисяч людей. Туристів дуже багато. Тут достатньо гучно і не ідеально чисто. Тому якщо ви хочете відчути прямо справжній італійський вайб, Сан-Ремо – це, напевно, не те місто. Ось так. На тому пляжі вода була не чистіше за Коблово або Рибаківку. Тому свої слова щодо пляжів я забирати не стану. Тепер дуємо у авто, наводимо наступний аспект порівняння між італійською рів'єрою і лазурним узбережжям і потрапляємо у ДТП. Наступний наш порівняльний аспект – це рівень безробіття. Лігурійське узбережжя може похизуватися тим, що рівень безробіття тут набагато нижчий, ніж на лазурному узбережжі Франції. Тому якщо ваша мета не тільки приїхати відпочити, а ще й, можливо, залишитися і працювати, Лігурія – ваш варіант. Що ж, 2 хвилини тому в нас в'їхав автомобіль. Це не так страшно, але така царапина на автомобілі дуже помітна. І в Італії це вже не перший раз з нами. На Сардинії ми теж вдарили автомобіль. Опанувавши емоції, ми доїхали до орендованої віли і оцінили масштаби трагедії, яка була не такою страшною. Ось так відчувається Італія. Це вже друге ДТП наше в Італії, другий рік поспіль, тому що коли ти їдеш автомобілем по Італії, тобі треба розуміти, що це лише засіб пересування. Ми зараз їхали по достатньо вузькій дорозі, і людина проїжджала, мені здається, це італієць, на старому Фіаті, проїжджав собі по вузькій дорозі, черканув мене і поїхав собі далі. Йому абсолютно все одно. Я, як законослухняна людина, зупинилася, щоб зафіксувати ці подряпини, а він, як я і сказав, проїхав собі далі. І ось це різниця така між ставленням до предметів у італійців і нас. Для них це просто засіб пересування. І це чергова порада, котрий раз, коли ви потрапляєте до Італії, просто виділіть бюджет для того, щоб купити full insurance. Щоб взагалі не хвилюватися про те, що буде з вашим автомобілем, коли ви подорожуєте. А тепер місто, яке мене вразило більше всього. І не тому, що воно найбільше у Лігурії, а тому, що тут я знову відкрив очі і побачив Італію з іншої сторони. Я не просто так сказав про рівень безробіття, тому що економічно успішна Лігурія починається саме з Генуя. І почнемо ми з квартири, в якій зустріли одну з ночей в Лігурії. Зазвичай я не показую наше житло, яке ми орендували під час подорожі, але не зробити цього зараз я не можу, тому що нам дуже пощастило з квартирою, яку ми знайшли практично за 100 євро за одну ніч, і зараз ви зрозумієте чому. Ось так виглядає основна кімната. Тут 2 дивани, величезний телевізор і великий стіл. І мені здається, що люди, які тут раніше жили, мали свого повара, який подавав цю їжу через цей великий стіл. Сама кухня теж достатньо велика, з величезним холодильником і крутою терасою. Вид з цієї тераси, взагалі з квартири, я покажу буквально за 30 секунд. Ось додаткова кімната, в якій можна попрацювати, що я, власне, і зробив вчора ввечері. Є 2 ванні кімнати, одна трохи маленька, з не найкращим ремонтом, і друга величезна, вже з ремонтом покраще, спальня з особистим гардеробом і з таким видом. До речі, посилання на все житло буде в описі цього відео. Добре, а тепер відправляємося досліджувати місто. Ми з вами зараз знаходимося в Генуї, а саме в Порто Антіко. Щоб ви розуміли значення цього порта для світу, маю сказати наступне. Приблизно з цього десь місця починав свої подорожі Христофор Колумб, тому що він народився в Генуї. Цей порт існує вже практично 800 років, і він має величезне значення для не тільки Генуї, а взагалі для всієї Італії. Чому? Тому що, в принципі, цілий регіон, ціла економіка регіону будується завдяки торгівлі через весь цей порт. Він настільки величезний, що зараз переді мною
відкривається вид на океанський лайнер, який я вам зараз покажу. Порт Генуя займає приблизно 700 гектарів суші і 500 гектарів води. Сукупно приблизно 1200 гектарів території. Його лінія узбережжя тягнеться на понад 22 кілометри, а довжина операційних причалів сягає 30 кілометрів. Складно це уявити, правда? Зараз на фото ви бачите лише частину товарних терміналів. Контейнерний оборот складає більше 3 мільйонів одиниць на рік. Коли піднімемося на оглядовий майданчик, все побачите. Супер цікаво те, що прапор Генуя дуже схожий на прапор Англії. Вгадайте, хто у кого його запозичив. Генуезька республіка була надзвичайно сильною і мала потужний флот. У 18 столітті Англія підписала угоду з Генуезькою республікою, яка давала право англійцям використовувати прапор на своїх кораблях, щоб пірати їх не чіпали у Середземному морі. Англія навіть платила щорічну дань за таку оренду. Але з часом цей прапор закріпився за Англією і став національним символом. Зараз направляємося до відомого туристичного поінту, який нам дасть подивитися це прекрасне місто на 360 градусів. Одна з прикрас цього місця полягає в тому, що тут є біголіфт. Він, звичайно, не такий високий, всього 40 метрів, але давайте спробуємо подивитися, яку панораму він може нам подарувати. Квиток коштує всього 6 євро, тому черга тут створювалася буквально за 15 хвилин. Ось така краса відкривається з висоти цього атракціону. Зараз перед вами маяк Ла Лантерна. Це найвищий маяк Італії. Маяк височіє на 110 метрів над рівнем моря, а побудований він був ще у далекому 12 столітті. До нього можна теж потрапити на екскурсію. Зараз позаду мене одна з найвідоміших пам'яток Генуї. Ця будова, яка розмальована фресками, колись мала стати в'язницею для Марко Поло. Якщо не знаєте, хто такий Марко Поло, то це венеціанський мандрівник, який перший з європейців описав свої подорожі з Китаю. Переді мною черговий поінт, який є практично must-have для кожного, хто приїхав до Генуї. Це акваріум Ді Генова або Ді Дженова. І маю сказати, що якщо ви з дітьми, то, мабуть, дітям буде дуже цікаво. Але я, як людина, яка дуже полюбляє тварин, мені не дозволяє совість дивитися на цих прекрасних тварин в неволі. Тому ми проходимо повз. У порту Генуї стоїть величезний дерев'яний галеон. Це не справжній історичний корабль, а точна репліка іспанського галеону 17 століття. Галеон був збудований у 85-му році для фільму «Пірати». Він повністю морехідний, завдовжки приблизно 63 метри і зараз використовується як туристична атракція. Вам, безумовно, треба потрапити у центр Сторіко, тому що це один з найбільших і найкраще збережених середньовічних центрів Європи. Тут десь знаходиться будинок, де народився Христофор Колумб. Тому зараз спробуємо його знайти. Шлях до будинку Колумба з центру старого міста забере у вас максимум 30 хвилин. І поки ми направляємося до нього, пропоную озирнутися навколо. Історичний центр Генуя є одним із найбільших і найщільніших в Європі. Особливий шарм – це вузькі середньовічні вулички, що ведуть до прихованих площ, кафешок і майстерень. Цей шарм відчути достатньо просто – він у повітрі. Знаєте, дуже відчувається, що це дійсно один з найстаріших центрів, середньовічних центрів Європи. Чому? Тому що запах тут, мабуть, зберігся ще з тих віків.
Генуя – одна з провідних морських республік середньовіччя, і як бачимо, цей статус місто досі намагається зберегти. Морська економіка генерує приблизно 22 мільярди євро на рік. У цій сфері працює більше 100 тисяч генуезців і створено практично 17 тисяч компаній. Але Генуя відома не тільки морською економікою. Саме тут, у 1907 році, був заснований перший банк у світі. Саме завдяки потужній економіці Генуї світ отримав такий інститут, як банк і кредит. Тому наступного разу, коли будете сплачувати черговий кредит, обов'язково подякуйте такій можливості Генуя. Давайте я це зроблю за вас. Дякую вам, генуєзці, що тепер житло можна купити тільки завдяки іпотекам, які треба виплачувати півжиття. Що б ми без вас робили? До речі, присутність перших банків у Генуя не допомогло цьому регіону утримати Корсику. У 18 столітті Генуя вимушена була її продати Франції. Так, ви все правильно зрозуміли. Цілий острів Корсика, який знаходиться біля Сардинії, належав до Генуя. А ще у українському Криму у місті Судак є генуезька фортеця, яка була побудована генуезцями як опорний пункт для своєї колонії. Під час Другої світової війни Генуя зазнала величезних бомбардувань, але основні бомбардування були саме на порт Генуї. І ось, власне, старе місто зберігло свій шарм, тому що ці бомбардування обійшли його стороною. Генуя була одним із головних портів Італії, через який здійснювали постачання військових кораблів, техніки і вантажів для військових дій під час Другої світової. Через це її інтенсивно бомбили союзницькі авіації. Але вже після війни Генуя активно і дуже швидко відбудовувалася, відновлювала порт і промисловість, що поступово повернуло їй статус важливого торгівельного і морського центру не тільки Італії, а і Європи в цілому. І поки ми підходимо до будинку Христофора Колумба, нагадаю вам шкільну програму. Ця людина у 15 столітті поставила собі мету разом з екіпажем знайти новий, коротший шлях до Індії, а у підсумку знайшла континент, який ми зараз називаємо Америкою. Його відкриття змінили світову історію, започаткували еру великих географічних відкриттів, колонізації і культурних обмінів між старим і новим світом. Тому так, якщо у вас досі немає ідолів або тих, хто вас може надихнути на подорожі, будь ласочка, людина на дерев'яному кораблі переплила океан, а декому з нас ліньки сісти у маршрутку, щоб побачити область, в якій вони живуть. Подорож Колумба досягла певної мети, а моя подорож до його будинку – ні. Тільки на місці я вже дізнався, що це не його дім. У брошурці вказано, що дім, в який ми потрапили, лише імітація, і, ймовірно, колись недалеко від цього місця знаходився його реальний будинок. Тож, якщо будете у Генуя, можете свій час на нього не витрачати. Ми вирішили зайти трохи перекусити до ресторану, який називається Біго. Він знаходиться прямо в порті. Скажу, що ціни тут достатньо помірні. Смакує теж достатньо помірно. Ми скуштували далеко не найкращу пасту у нашому житті і відправилися до головної зірки нашого випуску. Але перед цим останній аспект порівняння. І останній аспект нашого порівняння, ви з ним можете повністю не погодитися, тому що він достатньо суб'єктивний. Це те, що на Лазурному узбережжі, мені здається, більш піжонський відпочинок. А ось на італійській рів'єрі все, знаєте, так регіонально, тому що більшість туристів тут все ж таки з Італії. Саме тому і зберігається ця атмосфера, цей італійський вайб. Але все це, як я і сказав, суб'єктивно. І там дуже круто. Тому бажаю вам побувати і в італійській рів'єрі, і на Лазурному узбережжі Франції. Щоб потрапити до Портофіно, потяг вам, і нам теж, вже допомогти не зможе, тому що залізниці там немає. Тож залишається лише автомобіль і катер. Ми спробували обидва варіанти. Перший був автомобіль, на якому нас так само розгорнули, як у Ріо-Маджоре. І причина була вже не така банальна, як у Ріо-Маджоре. Туди взагалі не можна потрапити автомобілем, якщо ви там не орендували дорогенне житло. На наших очах пропустили тільки один Aston Martin з відкритим дахом. Тому довелося їхати назад, залишати автомобіль і пробувати другий спосіб. Другий спосіб – це катер із Санта-Маргарита-Лігуре за приблизно 15-20 хвилин. І навіть незважаючи на те, що це був єдиний спосіб, ми залишилися абсолютно задоволені дорогою до Портофіно.
Тут я намагався сказати, що квиток коштує 20 євро в обидві сторони. І якщо порівнювати цей шлях і шлях потягом до Ріо-Маджоре за таку ж ціну, зовсім не дивно, що більшість оберуть саме Портофіно, а не Ріо-Маджоре. Ви, мабуть, вже втомилися від моїх теревеней, тому на деякий час замовкну, щоб ви насолодилися красою цих місць. Пані і панове, Портофіно. Це маленьке містечко на Лігурійському узбережжі колись було звичайним рибальським селом. Але зараз воно перетворилося у люксовий преміум відпочинок для багатіїв з Ломбардії. Це символ Італії Дольче Віта. Давайте спробуємо пройтися по місту, яке називається Портофіно. Ось вам відомий факт про Портофіно. Тут величезна кількість сходинок. Тому, якщо ви не любите активний відпочинок, можливо, вам тут і не сподобається. Знаю, що кажу про це кожного разу, але сходи і спекотна Італія робить автоматично відвідування будь-якого міста менш привабливим. І перша думка, яка мене відвідала, поки ми йшли на відомий маяк, де знаходиться бар, ця місцевість дуже схожа атмосферою на вілли на озері Комо. Така ж охайність, така ж візуальна привабливість. Гарантую, що фотографи і художники тут 100% спіймали б натхнення. У будь-яку сторону не глянь, всюди можна побачити класну композицію. Портофіно стало відомим завдяки книзі «Зачарована квітка» британської письменниці Елізабет фон Арнім ще на початку ХХ століття, дія якої відбувається в замку Кастела Браун. Ця книга сприяла популяризації містечка серед англійської аристократії. Окрім цього, Портофіно стало натхненням для створення села Порт Меріон у Великій Британії, хоча архітектор Клоф Вільямс Еліс заперечував прямий зв'язок. Дивлячись на фото, можна, звісно, знайти схожість, але особисто я більше на стороні архітектора. Мало хто про це знає, але виявляється, у 19 столітті Портофіно продали Флоренції. Але через те, що Флоренції було байдуже на розвиток цього селища, його вернули назад в Генуя. Діставшись до маяку, мені вдалося зробити унікальні кадри, які на 100% потраплять у мій топ-10 кадрів з повітря, зроблених мною у подорожах. Навіть якщо ви не плануєте відпочинок або вам не треба нічого купувати в барі, все одно раджу сюди навідатися. Вхід тут безкоштовний. Портофіно завжди обожнювали художники, митці, письменники і всі інші відомі люди. Тут бували Софі Тейлор, Хемінгуей,
Чому? Тому що тут можна злапати ось це натхнення. Вибачаюсь за цей срив. Коли людей дуже багато, зосередитися буває вкрай складно. І от зараз під час підготовки тексту для озвучки задався питанням: а хто ще побував у Портофіно із видатних людей? І чим більше шукав інформацію, тим більше прізвищ з'являлося. Тому просто знайте, Портофіно люблять всі. Відкрити інстаграм будь-якої зірки і зрозумієте, що у більшості звідси є історії і фотографії. Різниця тільки в тому, що фото ці вони роблять або з балконів своїх віл, або з палуби їх багатомільйонних яхт. Знаєте, я розумію, що не зовсім красиво знімати кладовище, але воно достатньо відоме. Тут поховані практично всі відомі митці Портофіно. Ну, безумовно, атмосфера тут вражаюча. Цвинтар був побудований у романському стилі ще в 12 столітті. У часи Другої світової церква разом з кладовищем були знищені бомбою, але після війни місцеві жителі її відновили, відтворивши первісний стиль церкви і кладовища. У церкві Сан-Джорджо, яку ви бачили на своїх екранах, зберігаються реліквії святого Георгія, покровителя Портофіно, яких привезли сюди англійські хрестоносці. Портофіно зберігає свою автентичність тільки завдяки суворим регуляціям, що обмежують використання кондиціонерів та інших сучасних технологій. Ці регуляції дозволяють зберегти його історичний вигляд та привабливість не тільки для туристів, а й для селебритіс. А на десерт я для вас зберіг трохи цікавих фактів. Портофіно офіційно є найбагатшим муніципалітетом в Італії. Що це значить? Значить це, що середньостатистичний резидент є найбагатшим від інших середньостатистичних резидентів інших регіонів. На кінець 2024 року середній дохід резидента Портофіно складає практично 100 тисяч євро на рік. Якщо хочете порівняння, маєте. Середньостатистичний дохід резидента Позітано – 33 тисячі євро. Ось і різниця між південними і північними регіонами. А все чому? Середня вартість однієї ночі у найдешевших готелях і гестхаусах тут вам обійдеться у 700 євро. У п'ятизіркових готелях ціни стартують від 1000 євро. Знаєте, з'являється відчуття, що ніби Італія знала завчасно, що колись там з'явиться Інстаграм, тому що тут все ось по канонам Інстаграму. Якщо ви зайдете в Інстаграм і впишете Портофіно, то знайдете величезну кількість яскравого контенту. Тут навіть не треба якось старатися, щоб зробити щось красиве. В принципі, підіймаєте телефон або камеру і все. Яскраво і красиво. Почався дощ, який нам натякнув, що вже час додому, і підводити підсумки цієї прекрасної подорожі. Нещодавно дізнався, що мозок має властивість все знецінювати. Наприклад, побував у Ісландії, а через 2 місяці італійська Лігурія вже не так вражає. А все тому, що наш мозок це робить задля нових вражень і бажання рухатися вперед. Не давайте собі забути, що Італія, Коблево, Мігея, Антарктида або Карпати – це все подорожі. Головне, щоб ваш мозок не перестав забувати, наскільки ж круто бувати у нових місцях. Ну що, час підводити підсумки. Якщо ви хочете відчути цю відому атмосферу італійської рів'єри, то вам не обов'язково одразу їхати, наприклад, в Портофіно, або Чінкве-Терре, або Ріо-Маджоре. Чому? Тому що, як ви бачите вже з цього відео, комфортний відпочинок там буде тільки, якщо у вас є яхта. На жаль, якщо ви просто звичайна людина, яка приїде туди на умовному автобусі, комфорту там можете не чекати. Але справжня італійська рів'єра – це маленькі регіональні міста. Саме такі, які я вам в цьому відео і показав. Тому не обов'язково витрачати величезні гроші, щоб відчути цю атмосферу. А ось якщо хочете відчути себе знаменитістю, ну тоді збирайте на яхту, щоб з яхти вже потрапити в Портофіно. Що ж, подорожуйте, воно того варте. Клікайте на підписки, щоб частіше бачитися.